Садочок, де ще тиждень тому перебували дітлахи, наразі став домом для 30 внутрішньо переміщених осіб. Тут людей забезпечили всім необхідним для проживання – їжею, одягом, засобами гігієни та предметами першої необхідності. Ми стараємося забезпечити їм більш-менш умови, які ми можемо їх забезпечити. Наразі у нас перебуває 30 людей, з них 10 діток. Діток різного віку – 18, 16, 13, 9, 2,5 рочки. Все, що потрібно для повноцінного проживання. Годують тут щоденно, 3 рази. Кухарки підбирають різноманітне меню, аби задовольнити своїх гостів. Кажуть, що готують в першу чергу з любов'ю та розповіли, що ж сьогодні у меню. Сьогодні у нас у меню суп гороховий з грінками, макарони із ковбасою, салат асорті і компот. Всі, всі задоволені, ми ходимо питатися по групах, що кому не вистачає, ми доносимо. Харчуються 3 рази на день. Задоволені умовами і жителі. Кажуть, що надзвичайно вдячні за допомогу як волонтерам, так і працівникам садочка. Адже не очікували, що їх можуть настільки тепло прийняти. Дуже тут привітні люди, приймають дуже гарно, все нам вистачає, нам все подобається, умови хороші. Головне, що криша над головою є, годують дуже смачно, продукти, в принципі, нам все вистачає, всі умови для проживання. Ви ж самі розумієте, откуда ми приїхали, в першу чергу, і перше время ми тут, навіть не могли зрозуміти, чесно говоря, що нам треба, але головне, що тут тепло. І тихо над головою, взагалі, ми дійсно удивлені, наскільки всі люди вокруг тут сплотилися, вони постійно ходять, спрашують, що вам треба, а що ви ще хочете, там провести якусь екскурсію, їда, вода, у нас все є. Все для комфортного перебування тут є. Кажуть, забезпечують необхідним як дорослих, так і малих. Не забувають волонтери і про домашніх улюбленців. Все чудово, враховуючи стан, який в нас зараз є в країні, тут є все. Я кажу, що ми в раю, тому що нас годують, у нас є вода гаряча, тут дуже тепло. Нам всі наші всі потреби, все, що нам потрібно, дівчата постійно приходять, все приносять, все питають, а що вам треба, одяг. Є дітки маленькі, з нами живе хлопчик 2,5 рочки, в нього є все, памперси, йому все приносять, тому що люди не встигали, вони бігли від війни, все, що схопили, в дітей не вистачає речей, але все, вони всім забезпечені, все дуже добре. На вокзалі нас зустріли волонтери, на машині привезли в садочок. Тобто, я дуже вражена підготовкою, ставленням людей. Це дуже круто. Наразі у Рахівській громаді перебуває 205 внутрішньо переміщених осіб. Волонтери повідомляють, що готові і надалі приймати та допомагати всім тим, хто цього потребує. Адже в цей скрутний час наша сила саме у єдності. Це й приведе нашу країну до перемоги.